ніч мітингувальники провели у будівельних роботах. Активісти укріплювали барикади, будували нові, а ще вчилися прийомам самозахисту. Після штурму Євромайдану на головну площу Києва потяглися нові учасники протестів. Пізно ввечері зібралася рекордна для будня кількість протестувальників – 25 тисяч, за словами організаторів, хоча правоохоронці нарахували не більше 5 тисяч. Репортаж з нічного Майдану. Ніч на Євромайдані минула спокійно. Щогодини з головної сцени лунав гімн, який підхоплювали тисячі мітингувальників. Після чого молитва. Це вже майже ритуал. 50-хвилинна перерва особливо важлива тим, хто зводить нові барикади. Спочатку відновили тут, що дивиться на Європейську площу. Вона стала вищою і міцнішою. Головний матеріал – сніг. Допомагати народу боротися з нинішньою владою. За монументом Оранти загони захисників Майдану вивчають прості прийоми самооборони. Вік захисників Майдану різний – від поважних чоловіків до зовсім юних хлопців. Видажні монолітом. Після штурму в ніч на середу Євромайдан не лише відновився, а й став більш організованим. На підтримку гостей міста прийшли сотні киян. Головна робота – прибирання снігу. Триває це і увечір, і уночі. Зі сцени лунає музика. Один музичний гурт змінює інший. Все б скидалось на зимовий карнавал чи музичний фестиваль, якби у коротких перервах не нагадували, що поруч чатує небезпека. О другій ночі шириться чутка, що з Маріїнського парку прямує трьохтисячний загін тітушок. Правоохоронців на Майдані немає, їх скупчення на Банкові біля адміністрації президента. Від спілкування відмовляються. Без коментарів. У Маріїнському парку партія влади уночі мітинги не проводить. Хлопці тут розважаються футболом, а на розмови не налаштовані. Є й ті, що кажуть, приїхав за ідейними переконаннями, бо проти асоціації з ЄС. Європа пропонує так, щоб типу, Україна нічого не вирощувала 2 роки. А, типу, вони своїм будуть нас на пічки. А як же ж тоді, ну, простим сільським людям, бабушкам, дідушкам, які за счет цього тільки і живуть? Міська адміністрація, що залишається в руках мітингувальників, і далі збирає тимчасових мешканців. Поруч триває прибирання території, сніг пакують у мішки і відвозять на барикади. Одну з них будують поруч біля Бесарабського ринку. Формуємо платформу для нарощування загальної висоти барикади. Мітингувальники переконують, стоятимуть до перемоги. Після чого усі барикади обов'язково приберуть і все повернуть на свої місця. Сергій Антонов, Ігор Коваленко, Факти ICTV.